Тернополі курсуватимуть нічні тролейбуси. Таке рішення прийняли днями на виконкомі. Просили про це тернополяни в електронній петиції, яка набрала більше 250 голосів. В експериментальному режимі в Тернополі буде курсувати два тролейбуси. Це 5-й маршрут і 11-й маршрут. Запустимо їх на період різдвяних новорічних свят, починаючи з кінця року. Протягом січня місяця вони відпрацюють по місту. За цей час ми проаналізуємо, скільки є реальний пасажиропотік. Чи є потреба в тому, щоб вони курсували вночі, тому що вартість роботи тролейбуса коштує гроші. Якщо буде пасажир, якого варто возити, на це потрібно йти. Якщо він доїздити сам, цілу ніч не буде нікого, звичайно, це не буде в цьому потреби. Коли в 11-й вечора всі тролейбуси завершать роботу, в Тернополі і далі курсуватимуть 5-й та 11-й маршрути, аж до першої ночі. Вранці ж вони розпочинатимуть роботу, як і всі інші.